Мої вітання. Ділюся враженнями від співбесіди на польське походження, на сталий побут з нагоди польського походження, яка відбулася 17 жовтня. Громадянка України відповідала на питання інспектора відділу справ іноземців Мазовєцького воєводства і успішно пройшла це. Кілька порад тим, хто готується до цієї співбесіди, за жодних обставин не сприймайте це як екзамен. Це може вам завадити. Тобто ви мусите зробити вигляд, що це ваші знання від дитинства, від батьків, від дідуся. Ну, одним словом, що це не набуті знання. Це важливо. Крім того, важливо розуміти, що найважливіша частина бесіди – це розповідь про вашу родину. Відповідь на питання, чому ви вважаєте, що ви польського походження. Для цього підготуйтеся говорити на цю тему стільки, аж поки вас інспектор не зупинить. З усіма подробицями розказуйте про своїх дідуся, бабусю чи батька, про те, як вони бували в Польщі чи не бували, про їхню історію, бо часами ці історії трагічні, і їх всі треба розказати. Інспектор вас не зупинятиме, а в нього є обмежений час на те, щоб з вами спілкуватися, і тому залишиться менше часу на історичні дати і так далі. Тобто це вам допоможе. Друге питання, важливе дуже, треба приготуватися, і отут вже доведеться скористатися пам'яттю і скористатися можливістю. Треба приготуватися відповідати на питання про обряди і звичаї. Постарайтеся дуже детально розповісти про Різдво, Великоніч, тобто Пасху, про День всіх святих. Ну і що ви там ще згадаєте? В небо вжінча Марії Панни. Тобто постарайтеся найменші подробиці всього святкування, всього, наприклад, всього тижня Великоніцнего або всього тижня перед Різдвом, після Різдва, щоб вам було що на цю тему сказати. І ще важливо при підготовці, дуже важливо, щоб ви все це говорили вголос. Вголос. За жодних обставин вам нічого не знадобиться, якщо ви будете це пошепки або про себе. Тільки вголос. І бажано комусь розказувати. Дитині, наприклад, або близькій людині, щоб вона перед вами була і ви саме їй розказували, щоб це потім не виглядало як завчене. І це тоді вам допоможе. Моя клієнтка, з якою я мав справу, впоралась з цим дуже добре, хоча я б дуже за неї переживав, бо вона польської не знала і ходила замість вчити польську, ходила на курси польської мови. А на курсах польської мови можна тільки познайомитись з людьми, які точно так, як ви, не знаєте польської мови. І так і не заговорити польською. Однак її математична освіта, її системність і її те, що вона прислухалася до моїх порад, їй помогло пройти цю співбесіду, на мою думку, успішно. Подивимося, який буде результат, але сподіваюся, що з приводу співбесіди жодних проблем не буде.